тема децентралізації, тема остаточного вибору ОТГ, ситуація із перспективним планом утворення добровільних об'єднаних територіальних громад у Надвірнянському районі стала темою великої зустрічі і консультацій представників керівництва Івано-Франківської ОДА, радників, експертів із громадами Надвірнянщини. Мова йшла про те, що треба нашим селам визначатися остаточно зі вступом у ті чи інші ОТГ, бо державна реформа у цій сфері підходить до завершення. Усі сторони, а у залі РДА була представлена вся Надвірнянщина, ще раз і ще раз пробували домовлятися між собою, а область надавала потрібні консультації. 60 десь виглядає на 57 менше громад. А починали ми цю роботу в 2014 році з 39. І, до речі, в деяких сусідніх областях так і спиняються на цій цифрі в районі 40. Ну, бачите, у нас, може, певна є специфіка, певний менталітет, у нас трохи буде більше, і більше людей, може, будуть задоволені такою реформою. Але ви свідомі, що всі абсолютно, скажімо, думки неможливо врахувати, бо деякі думки одна одній суперечить протилежні. Ми одночасно напрацьовуємо і мережу надання населенню області всіх публічних сервісів. Мається на увазі медичних, освітніх, культурних, там, поліцейських, соцполітики, там, МНСників і так далі, і так далі. І там є певні критерії, які доводяться відповідними міністерствами, щоб була відповідно і така мережа цих послуг, щоб населенню було можливо надавати якісні публічні сервіси. Я би хотіла послухати все ж таки вас. Вашої думки, що ви нам скажете? Валерій Вячеславович представив ту модель, яку експертне середовище розробляло. Тобто десь є певні напрацювання, але для нас важливо, щоб сьогодні, як я сказала, би ми поговорили, би чути ваші думки, би розуміти ваше бачення. Тому що ми формуємо таку політику, як ми маємо рухатися далі. На зустрічі заслухали інформацію про досвід новоутвореної Ланчинської ОТГ, яка в області вважається вдалим проектом. Децентралізація, на мій погляд, одна з перспективних, найперспективніших програм, які зараз виконуються у нас в державі. Звичайно, що починати з чистого листа, воно з однієї сторони легко, а з другої сторони воно дуже тяжко. Тому що ніхто звітність не відміняв, ніхто заробітні плати не відміняв, ніхто не відміняв енергоносії на період встановлення, а він склав аж майже 3 місяці. Потім ми вже почали працювати в нормальному режимі. Консультації громад Надвірнянського району проходили в діловому ключі, адже селам Надвірнянщини справді потрібно уже визначатись остаточно зі своїм вибором об'єднаної територіальної громади, враховуючи терміни реформи, визначені державою.